В Мукачеві нарешті оголосили результати виборів. Сьогодні на засіданні територіальної виборчої комісії було озвучено, що міським головою Мукачева став Андрій Балога. Є пропозиція на підставі протоколу Мукачевської міської територіальної виборчої комісії, відповідно до статті 278, пропонується визнати Балогу Андрія Вікторовича Мукачевським міським головою. Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Загалом участь у виборах взяли 33 259 осіб. Діючий міський голова у відсотковому відношенні отримав понад 66% голосів. Кількість голосів виборців, поданих за кожного кандидата на посаду сільського, селищного, міського голови. Балог Андрій Вікторович – 22 244 голоси. Балог Іван Васильович – 904 голоси. Білащинець Іван Іванович – 487 голосів. Лукач Андрій Андрійович – 2105 голосів. Токар Ілля Іванович – 4501 голос. Шутко В'ячеслав Ласлович – 1504 голоси. Варто додати, що понад 1500 бюлетенів були визнані недійсними.